На Закарпатті – друга хвиля загострення кору. Інфекція найбільше поширена в Ужгородському, Мукачівському, Міжгірському, Тячівському та Іршавському районах. Однак поодинокі випадки лікарі фіксують майже в усіх регіонах області. В вересні ми зареєстрували за підсумком місяця 83 випадки, то зараз ми вже маємо 298 випадків за підсумками жовтня, і тенденція поки що, ми не бачимо тенденції до зниження. У жовтні-листопаді різко погіршилася епідемічна ситуація серед студентів. В Ужгородському національному університеті зафіксували 23 випадки кору, найбільше – на медичному факультеті. Всього у нас на протязі цього місяця пролікувалося 12 студентів з різних факультетів, але найбільше у нас пролікувалося із медичного факультету. Зараз знаходяться у нас на лікуванні 4 студентів, 3 з медичного факультету і 1 із факультету здоров'я. Треба сказати, що стан їх був середньої важкості, зараз стан уже ближчий до задовільного, і вони скоро будуть виписані. Аби інфекція не розповсюджувалася серед студентів, лікарі спільно з керівниками університету запровадили ряд обмежувальних заходів. Нами, от коли ми збиралися в оперативному штабі, розроблені заходи, що студенти, ну тому що є частина студентів-медиків, які захворіли, щоб вони не відвідували клінічні бази, тому що ну, пацієнти, які знаходяться в лікарнях, вони і так ослаблені, тому піддавати їх ризику неможливо. Наскільки я знаю, що обмежено лекційні заняття для того, щоб не було таке велике скупчення студентів в одному місці. І в гуртожитках кожного дня, от у нас є графік, от ми працюємо з студентами, лікарі, які відповідають від нашого центру за обслуговування студентів, проводять як обстеження профілактичні, дивляться, так розмовляють, так запрошують на вакцинацію. Основна причина спалаху кору в області – відсутність щеплення серед населення. Лікарі кажуть, наразі в усіх амбулаторіях області є бельгійська вакцина, яка захистить одразу від 3 хвороб – кору, краснухи та паротиту. Щеплення безкоштовні для дітей і дорослих.